А тож, друзі, зустрічайте на сцені учасниць конкурсу «Шкільна красуня 2017» під звуки найромантичнішого інструменту – саксофон. А даруватиме дівчатам цю чарівну музику Артем Манькевич.
Бобровський Артем Манкевич. Ну і також, друзі, дожліть своїх описків. Повірте мені, дівчата дуже переживають. Їм так необхідна ваша підтримка. Ваші описки нашим прекрасним учасницям.